дошкуляє алергія, спробуй Едем. Едем. Відчуй життя без алергії. Підробіток улітку. Є можливість, є час, є місце, де можна поработати. Попит на тимчасову проєктну роботу, він дійсно зріс в межах 10%. Де зараз шукати тимчасову роботу? І як не натрапити на шахрайські схеми? Кофе. Студентка Ліза працює баристою. Временна підробітка і удобна, коли учоба. Общення з людьми подобається. Тимчасовий до октября місяця, поки працюють ці пароходства. А це пані Тетяна. Жінка-пенсіонерка та без тимчасового підробітку не може. Я ж пенсіонерка, підробляю, може цього й не можна казати, але пенсія 2000, хоча 35 років стажу. Як для радіомонтажниці в минулому, працюється нескладно. Руками отак роздаєш, все, приглашаєш, дай все. То теж не одна тільки робота. Ви думаєте, що тут 3 години, ще там 3 години. Без виходних, 68 років. Тимчасовий заробіток у шаленому топі. Лише варіант роздачі листівок у червні шукали майже у 6 разів активніше, ніж у травні. Популярність зросла на 466%. А роботодавцям зараз найбільш потрібні офіс-менеджери та адміністратори. Загалом за літо кількість вакансій збільшилася на половину порівняно з карантинною весною. В деяких профсферах вона сягала навіть 100%. Позитивна динаміка є практично в усіх профсферах. Найбільше вакансій з'явилося в роздрібній торгівлі, фінансовому секторі, у сфері послуг, це й салони краси, ремонти одягу та взуття, таксі, у туристичних компаніях і фітнес-центрах. А пропозицій для тимчасового працевлаштування чи роботи віддалено стало більше на чверть. Платити готові від 8 000 гривень на місяць. Та треба бути пильними. Недобросовісні роботодавці можуть і ошукати. Так сталося і з 18-річним Віктором. Во время канікул, карантину, чим мені ще займатися? Пішли на роботу, а казалось, що ми працювали все время безплатно. Чисто кинули на деньги, можна сказати. Ми сказали, типа, ну, нет денег, ми, значить, на роботу вже виходити більше не будемо. Мені сказали, типа, ну, не хочете, як хочете, все, до свидання. Щоб не натрапити на шахраїв із працевлаштування, обов'язково фіксуйте умови роботи в письмовому вигляді. Не погоджуйтеся на роботу, якщо умови мають підозрілий вигляд або вам пропонують занадто вигідну угоду. Якщо вона може бути ризикованою для вашого здоров'я, якщо там просять передоплати або трудові внески. У жодному разі не передавайте пін-код, термін дії картки та CVV-код. Для переказу зарплати на картку потрібен тільки її номер.